Розділ п'ятнадцятий. Цього ж вечора, о пів на дев'ято, Дурян Грей, вишукано одягнений з пучком пармських фіалок у петельці, увійшов до вітальні леді нарборо, куди його уклінно провели лакеї. Він увесь був до краю збуджений. У скронях шалено стогоніла кров. Але над рукою господині. Він схилився, як звикле, невимушено і граційно. Мабуть, людина ніколи не виглядає так невимушено, як тоді, коли мусить прикидатися. І, певно, ніхто з тих, що бачили Доріана грея у цей вечір, не міг би пойняти віри, що він зазнав трагедії такої жахливої, яка тільки мислимо у наш вік. Ні. Не могли ці тонкі. Ніби виточені пальці підняти ножа на злочин, не могли ті усміхнені уста клясти бога і доброчестя. Доріани сам дивувався врівноваженістю своєї поведінки і на якусь хвилину відчув гостру насолоду від цієї роздвоєності власного життя. Гостей був невеликий гурт, лише ті, кого поспіхом устигли запросити Леді Нарборо. Сама господиня була жінка дуже розумна, з рештками, як мовляв Лорд Генрі, справді таки визначної потворності. Свого часу вона була бездоганною дружиною одного британського посла, людини нудної і по смерті свого чоловіка, поховавши його з належною пишнотою в мармуровому мавзолеї, що сама ж і спланувала, та поодружувавши дочок з багатими літніми добродіями, тепер. Віддавалася розкошам французької балетристики, французької кухні і французької дотепності, коли натрапляла на неї. Дуріан належав до числа її особливих улюбленців, і вона все тішилася перед ним, що не зустріла його замолоду. Мій любий, я ж би закохалася у вас, повторювала вона. Мені пощастило, що вас тоді близько ще не було. Я певна, що задля вас я переступила б усі можливі межі, адже у мій час життя обмежувалося такою непривабною прозою, що мені навіть і пофліртувати ні з ким не довелося. Ну, звичайно, мій чоловік найбільше у цьому винен. Нарборо був страшенно короткозорий, а яка приємність водити за ніс чоловіка, котрий нічого не бачить. Сьогоднішні гості леді Нарборо були досить нудні. Річ у тому, як пояснила вона Дрянові, прикрившися потертим віялом, що до неї несподівано завітала одна з її одружених дощок, та ще й мало того привезла з собою чоловіка. Я гадаю, це дуже нетактовно з її боку, пошепки провадила леді. Я, щоправда, гостюю у них кожного літа, повернувшись із Гомбурга, але ж такій старій жінці, як я, треба коли-небудь подихати свіжим повітрям. І крім того, я їх таки розбурхую трохи. Ви ж уявити собі не можете, яке існування вони там ведуть. Ох! Ця плитка провінційна добропорядність. Підводяться вони з бо мають багато що робити, і облягаються рано, бо не мають про що думати. Жодного скандалу не траплялося від часів самої королеви Елізабети. От уже не дивно, що всі вони сплять після обіду. Але нічого. За столом ви не сидітимете біля них, сядете поруч зі мною і розважатимете мене. Дурян відказав якоюсь блискітною люб'язністю і розглянувся по залі. Товариство і справді видалося нуднуватим. Двох із присутніх Дурян не знав, а решта це були Ернест Городен. Один з тих дійшлих нездар, що ними кищують лондонські клуби. Такі люди ніколи не мають ворогів, але зате і друзі їх зовсім не люблять. Леді Рекстон, невміру виряджена 47-літня жінка з гачкуватим носом, котра все життя марно намагалася як-небудь скомпрометувати себе. Була б вона така невидатна з лиця, що на превелике її розчарування ніхто не хотів піддати сумніву її цноту. Місіс Ерлін, що марно вибивалася на бодайся таке становище в товаристві, вона дуже мило шепелявила і мала руде, як у Венеційки волосся. леді Еліс Чепмен, дочка господині, безбарвна молодичка з тим суто англійським обличчям, якого з першого разу нізащо не запам'ятаєш, та її червонолиций чоловік з сивими баками. Котрий зазвичай людей свого штибу гадав, ніби надміром веселощів можна спокутувати цілковитий брак думки. Дарян уже почав жалкувати, що приїхав сюди. Коли от леді нарборо, глянувши на покриту рожево бусковою тканиною камінну поличку, де стояв бронзовий годинник у витонченій оправі, вигукнула, Ну, як це може Генрі Воттон так спізнюватись, а я ж уранці послала йому запрошення, і він твердо обіцяв не розчарувати мене. М -м, добре, що Гаррі має приїхати, подумав Доріан. і коли двері відчинилися і почувся плавний мелодійний голос що надавав чарів якомусь нещирому вибаченню, його понурості мов і не було. Але за обідом він зовсім не міг їсти, тарілку за тарілкою прибирали незаймані. Леді нарборо напосілася на Доріана, що він ображає бідного Адольфа, той же склав меню спеціально на його смак. А лорд Генрі, поглядав через стіл на свого друга, Дивуючись його мовчазності й задумі. Час від часу служник наповнював Дурянів келих шампанським, і він пожадливо перехиляв його, але спрага, немов ставала усе невситимішою. Доряне, мовив нарешті лорд Генрі, коли подали заливне з дичини. Що з вами сьогодні? Ви наче сам не свій? Я певно, що він закохався, зауважила леді нарборо, і боїться сказати, щоб я не ревнувала, І має рацію. Звісно ж, я ревнуватиму. Люба леді нарборо, посміхаючись, сказав Дрян. Я не закоханий уже цілий тиждень, ще відтоді, як мадам де Ферол виїхала з Лондона. І як тільки ви, чоловіки, можете закохуватись у цю жінку. вигукнула літня леді. Далебі, я не можу цього зрозуміти. Це тільки тому, що вона пам'ятає вас маленькою дівчинкою, леді Нарборо», – відповів лорд Генрі. Вона ж єдина проміжна ланка між нами і вашими короткими сукенками. І зовсім вона не пам'ятає моїх коротких сукенок, лорде Генрі. Зате я пам'ятаю дуже добре, як вона виглядала 30 років тому у відні, яке декольте собі дозволяла. Вона й тепер. Не менше декольте собі дозволяє, озвався Генрі, беручи довгими пальцями маслину. І коли ще на ній модна сукня, ну, то вже чисто, як люксове видання кепського французького роману. А втім, вона цікава жінка, від неї тільки і сподівайся сюрпризу. І відданість її родинним почуттям просто незвичайна, коли помер її третій чоловік. Волосся у неї взялося щирим золотом згоря. Ну, як ви так можете, Гаррі? скрикнув Доріан. Це дуже романтичне пояснення, засміялася господиня. Але третій чоловік. Отже, ви хочете сказати, що Ферол четвертий? Безперечно, леді Нарбору, не може бути. То спитайте містера Грея. Він один з найближчих її друзів. «Містер Грець, це правда? Вона так запевняє ледінарборо, сказав Дурян. Я запитав її, чи не бальзамує вона їхніх сердець і чи не носить їх за поясом, як Маргарита Наварська. А вона відповіла, що це неможливо. Жоден її чоловік не мав серця. Чотири чоловіки слово честі, це вже забагато запалу. А я й сказав, забагато відваги, обізвався Доріан. О, будьте певні, в неї стане духу, на що завгодно, мій любий. А що за один цей ферол, я його не знаю. Чоловіки дуже вродливих жінок. Належать до категорії злочинців, заявив лорд Генрі, ковтнувши вина. Леді Нарборо вдарила його вільцем. Лорд Генрі, я зовсім не дивую, що світ вважає вас украй зіпсутим. Але який світ? звів брови лорд Генрі. Хіба що тільки той, бо з цим світом я на дружній нозі. Всі, кого тільки я знаю, кажуть, що ви дуже зіпсутий, не вгавала літня леді, скрушно хитаючи головою. Лорд Генрі. На мить споважнів. Це просто жах, мовив він, що нині заведено говорити поза очі про людину чистісіньку правду. Далебі, він неможливий. скрикнув доряган, хильнувшись напереду стільці. Мабуть, що так, сміючись, погодилась леді нарборо, але й справді бо, коли всі ви так аж до смішного носитеся з мадам де Ферроу. То я й собі мушу ще раз одружитися, щоб йти в ногу з часу. Ви більше ніколи не одружитеся, моя люба, заперечив лорд Генрі, бо ви були занадто щасливі в родинному житті. Жінка одружується вдруге, тільки коли перший чоловік був їй осоружний. Чоловік же одружується вдруге, тільки коли перша жінка була йому дуже люба. У шлюбі, жінки шукають щастя, а чоловіки ризикують ним. Нарбору був далеко не бездоганний, зауважила господиня. Інакше б ви його і не любили, леді нарборо, відповів лорд Генрі. Жінки люблять нас за наші вади, і коли вад цих достатньо, вони прощають нам усе навіть наш розум. Боюся, ви ніколи більше не запросите мене на обід, моя люба, однак це все щира правда. А вже ж правда, лорде Генрі. Якби ми, жінки, не любили вас за ваші вади, де б ви всі поділися? Жоден з вас ніколи б не одружився, і всі б вискніли безталанними одинаками. Щоправда, воно не дуже би змінило вас. Адже і тепер усі чоловіки живуть як одинаки, а всі одинаки, як чоловіки. Кінець віку, пробурмотів лорд Генрі. Кінець світу. підхопила господиня. Радше б же кінець світу, зітхнув Доріан. Життя це велике розчарування. О, мій любий, не кажіть мені, що ви вичерпали життя. вигукнула леді нарборо, натягаючи рукавички. Коли людина така же, значить, це життя вичерпало її. Одна річ, лорд Генрі. Він людина зіпсута або і я, я теж часом. Не від того, але ви. Ви створені для добра. У вас на виду це написано. Ні, ні, ні. Я таки мушу знайти вам дружину, лорде Генрі. Ви не думаєте, що містерові Грею слід побратись? Я ж раз у раз про це йому і торочу, леді Нарбору, мовив лорд Генрі з уклоном. Отже нам треба підшукати йому добру партію я сьогодні ж пильно прогляну Дебрета брата і складу список найвідповідніших кандидаток. І вкажете вік усіх їх леді Нарборо, так? запитав Доріан. Неодмінно, тільки ясна річ, трохи підкоригувавши. Але спішити з цим не можна. Я хочу, щоб з вас було, як то кажуть, у Морінг-Пост достойне подружжя і щоб ви. Обоє були щасливі. Які нісеніття плетуть у нас про щасливі сім'ї, сказав лорд Генрі. Чоловік може бути щасливий хоч би з якою жінкою, аби лише він її не кохав. Ну, і синік живий. скрикнула леді нарборо, відсунувши назад свій стілець і киваючи леді Рекстон. Ви повинні незабаром завітати ще раз до мене, лорде Генрі. Ви дієте так збудливо, що куди там ті тонічні засоби, які прописує мені сер Ендрю. Лише скажіть завчасу кого б вам хотілося побачити у мене, а я вже докладу всіх сил, щоб це було цікаве товариство. Мені до вподоби чоловіки з майбутнім, а жінки з минулим, відповів лорд Генрі, тільки боюся, чи не зібралося б у такому разі саме жіноцтво. «Певно, що так, засміялася господиня, підводячись за столу. Ох, пробачте, моя Люба», – обернулася вона до леді Рекстон, я й не заважила, що ви ще курите. Пусте, леді Нарборо, я таки справді забагато курю. Треба мені стати стриманішою. Ні, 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 ні. Не треба, леді Рекстон», – сказав лорд Генрі. Стримання нещадна річ. Обмежити стільки необхідним це немов задовольнятися звичайною убогою їжею, тоді як дати волю своїм потягам і примхам, це розкошувати на пишному бенкеті. Леді Рекстон з цікавістю подивилася на нього. Завітайте якось в приближчій, нагоді до мене, лорд Генрі, тоді поясните мені це докладніше, ваша теорія просто захоплює, промовила вона, випливаючи з їдальні. Ну, ви глядіть, тут не бавтеся надто довго політикою та лихослів'ям», – кинула Леді Нарборо з порога, а то як ви скоро не прийдете, ми всі там на горі ще пересваримось. Чоловіки засміялися. Містер Чепмен, що сидів край столу, повагом підвівся і перемістився на чільне місце. Доріан грей і собі став і підсів до лорда Генрі, а містер Чепмен. Заходився просторікувати гучним голосом про хід справ у палаці громад, беручи на глум своїх супротивників. Час від часу, поміж вибухами сміху, з уст йому зривалося страшне, як на англійський розум, слово доктринер, правлячи за дзвінку здобу його красномовства. Він підносив британський стяг на вежах думки і пнувся виставити спадкову британську глупоту. Він її впевнено іменував англійським здоровим глуздом за справжнє передмур'я суспільства. Лорд Генрі усміхнено слухав його, потім обернувся і глянув на Доріана. Вам тепер, здається, краще, мій друже? За обідом ви трохи хворим виглядали. Ні, Гаррі, я здоровий, лише втомився те усе. А вчора ви були в доброму гуморі і зовсім зачарували маленьку герцогиню. Вона мені сказала, що збирається до Селбі. Так, вона обіцяла приїхати 20-го. Разом з Монмаутом? Звісно, він мені набрид страшенно, майже так само, як і їй, а вона дуже розумна, навіть занадто, як на жінку. Їй бракує незглибимих чарів жіночої слабкості, бо ж саме через глиняні ноги Золотий Божок стає безцінним, а ніжки герцогині, хоч і не дуже гарні. Але не з глини, з білої порцеляни, коли хочете. Ніжки герцогині пройшли крізь вогонь, а що вогонь не нищить, то загартовує ця жіночка чимало вже звідала. І давно вона одружена, поцікавився Доріан. Вона каже цілувічність, але згідно з книгою перів, здається, чи не десять років, щоправда, втратити десять років з Монмаутом таки близько до вічності. А хто ще буде? Віллубі і лорд Регбі з дружинами наша нинішня господиня Джефрі Клаустон, одне слово, звичайне товариство, і ще я запросив лорда Гротріана. «А, Він мені подобається, мовив лорд Генрі. Багато хто не терпить його, але я гадаю, що це безпідставно. І коли часом він шепориться не в міру, то цю ваду покриваю його надзвичайна освічність він людина цілком сучасна. Проте я не певний, що він таки приїде. Може, йому доведеться поїхати з батьком у Монте Карло. Отож ще ця рідня, сама лише прикрізь від неї. Та все ж спробуйте умовити його приїхати. До речі, Дуряне. Вчора ви дуже рано пішли, ще й одинадцятої не було. Що ви пізніше робили? Подалися одразу додому. Дорян блиснув поглядом на свого друга і спохмурнів. Ні, Гаррі, перегодом озвався він. Додому я повернувся майже о третій ночі. Ви були в клубі. Так, відповів він, а потім прикусив губу. Чи ні, я той. Я не був у клубі, просто блукав. Я вже не пам'ятаю, де ходив. Який би ви прискіпливий, Гаррі. Конче вам треба знати, що людина робила, а я завжди намагаюся забути, що я робив. Додому я прийшов у пів на третю, коли вже хочете точніше знати. Я забув дома ключа і мусив будити лакея, щоб відімкнув двері. Отож, якщо вам треба підтвердження, поспитайте в нього. лорд Генрі знизав плечима. Та що, ви, любий? навіщо це мені? Ходімо краще у вітальню. Ні ні дякую, містер Чепмен, я не п'ю шері. З вами щось сталося, Доріане. Скажіть мені що? Ви сьогодні на себе не схожі. Не зважайте на цигарі. Я сьогодні якийсь дразливий, просто не в гуморі. Ні, до вітальні я не піду. Перепросіть за мене леді нарбару, бо я, мабуть, поїду додому. Так, поїду. А завтра чи післязавтра завітаю до вас. Гаразд, Дуряне, сподіваюся, завтра вас на чай. Герцогиня також буде. Добре, сказав Дурян уже на відході. Повертаючись додому, він відчував, що той жах, приборканий, нібито, оживає в ньому знову. Лорд Генрі просто так собі запитав, а він уже збентежився, хоча тепер самовладання йому потрібне, як ніколи. Треба було знищити речі, що свідчать проти нього. Він аж здригнувся, згадавши про них, адже навіть доторкнутися тих речей, і то мотрошно. Однак з ними треба таки покінчити, він добре це розумів. Тимто, замкнувшись у себе в бібліотеці, Доріан відчинив криївку в сцені і дістав звідти Голвардове пальто і валізку. В вже палахкотів яскравий вогонь. Дуряан підкинув туди ще поліняку, сморід відпаленої матерії та горілої шкіри був нестерпний. Минуло добрих три чверті години, доки все скінчилося. Дуряна вже почало нудити, в по голові паморочилося, аж він мусив запалити кілька курильних свічок. Надірчасті, мідяні жарівні, і скропити руки й чоло холодним ароматичним оцтом. Раптом Доріан нервово сіпнувся, очі його здивно якось заіскрилися, і він збуджено прикусив нижню губу. Між вікнами стояла велика флорентійська шафа ебенового дерева, інкрустована слоновою костю і лазур'ю. Доріан прикипів до неї поглядом, наче й заворожений. І настрашений, наче в шафі тій було щось жадане, і водночас майже ненавидне. Дихання стало частішим, немов несамовита хіть душила його, запалив цигарку і жбурнув її. Повіки йому впали, і довгі пухнасті вії торкалися щік, а погляд усе був прикутий до шафи. Нарешті він підвівся з канапи. І, відімкнувши шафу, натис на приховану пружину, повільно висунулася трикутна шухлядка. Дурянові пальці інстинктивно потяглися до неї і щось вийняли звідти. То була маленька китайська скриничка дуже тонкої роботи, вся лакована чорним золотом з хвилястим візерунком на стінках та ще шовковими мотузочками в бусинах. Із металевими китичками на кінцях. Доріан розкрив її. В ній лежала зелена паста, з напрочуд густим і давучим запахом. Якусь хвилину він нерішуче стояв з дивно застиглою усмішкою на обличчі, все ще пойнятий дрожем, дарма що в кімнаті було дуже тепло, він потягнувся. І глянув на годинника. За двадцять дванадцята Він поклав скриничку назад, замокнув дверця та шафи і пішов до спальні. Саме як бронзовий бій годинника в темряві ознаймив північ, Доріан Грей, перебравшись у простий одяг і закутавши шарфом шию, покрадьки виходив з дому. На Бонн-стріті він знайшов кеб з добрим конем. Махнувши кучерові, Дуряну півголоса сказав йому адресу. Той крутнув головою. Це мені задалеко, пробурмотів він. Ось маєте суверен, мовив Доріан. — І ще го ти не держите, як поїдете швидко. Гаразд, сер», – відповів кебен. За годину будете там. Сховавши гроші, кучер завернув коня і погнав у бік темзи.